Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла відновлення та догляд від Нівея. Дві третини опалювального сезону вже позаду. До нього ми ретельно готувалися і прогнозували геть різні сценарії від блекаутів до регулярних відключень. Ну і на щастя, поки ми рухаємося за оптимістичним сценарієм, і практично у всіх оселях стабільно є світло. І отже, вчора в Міненерго в чергове закликали споживачів заощаджувати електроенергію. І далі ми поговоримо, чи можливі все ж таки в лютому блекаути і планові відключення світла. Чому, попри оптимістичний розвиток подій, економити електрику все ж таки треба? Ми розпитаємо голову правління «Укренерго» Володимира Кудрицького. Вам доброго ранку. Доброго. Отже, вчорашні заклики споживачів економити електрику. Які підстави до цих сигналів? Дефіцит в енергосистемі, можливі блекаути? Ми вже з вами пройшли практично дві третини зими. І відключень не було, і ця зима сильно відрізняється від попередньої, на щастя для всіх нас. Але енергосистема дуже сильно постраждала в минулому році. Далеко не всі електростанції ще відновилися. І в лютому також можуть бути морози, в лютому також можуть бути і обстріли. Цього, на жаль, ми не можемо виключати. У нас поруч з нами країна-терорист. І буквально пару днів тому був якраз прицільний обстріл енергооб'єктів, якими управляє «Укренерго». І тому ми розуміємо, що ворог все ще атакує енергетику, хоча, можливо, і не так масштабно, як минулому році. Тому економія електроенергії – це те, до чого ми закликаємо українців, до чого ми закликаємо наших споживачів, щоб допомагати енергосистемі проходити досить непростий опалювальний сезон. От ви згадали про серйозні обстріли цього тижня, які якраз таки пошкодили високовольтну підстанцію «Укренерго» в центральному регіоні України. Чи були критичні наслідки після цих обстрілів? Критичних наслідків не було, тому що запорукою того, що ми швидко відновлюємося, була підготовка до опалювального сезону. Ми дуже швидко заживили споживачів, практично там серйозних перерв в електропостачанні населення не було. Були певні перерви в електропостачанні промисловості, але ситуація не критична, і саме підготовка як енергетиків, так і наших героїчних сил протиповітряної оборони, вона призводить до того, що навіть такі обстріли прицільні, вони не даються в знаки, і споживач фактично цього не помічає. А зараз, шановні глядачі, поговоримо з головою правління «Укренерго» про котиків з вушками. Пауза. А що мається на увазі? Насправді це така система, за якою стежать, правильно я розумію, диспетчери за навантаженням на систему енергетичну. А як от ця система працює? Подивіться, от ще її показуємо на графіці. Значить, наш диспетчер, у нього перед ним завжди є багато моніторів, де він в режимі реального часу відслідковує, як працює енергосистема, як працюють різні вузли, електростанції і загальне споживання. Деякі креативні наші колеги помітили, що ця чорна лінія, яка відображає добовий графік споживання, це дві доби, ви бачите, одна доба плюс 5, середня температура, а друга мінус 10. Оці чорні лінії, вони нагадують вуха кота. Відповідно, для того, щоб пояснювати людям на простому прикладі, що ми говоримо, коли ми говоримо про дефіцит в енергосистемі, ми використовуємо отаку картинку. Ви бачите, що є ранковий пік споживання, це ліве вухо, і вечірній, це праве вухо. Вночі споживання завжди менше, а вранці всі прокидаються, включають електроприлади, включають світло в оселі, готуються йти на роботу, наприклад, як зараз. І споживання зростає. Вдень воно трошки спадає, а на вечір всі вертаються додому, стає темно, люди знову включають електроприлади, знову включають світло, і ми бачимо праве вухо кота. Тому, коли мінус 10, коли температура навколишнього середовища низька, дуже багато електроенергії витрачається на обігрів, і тоді енергосистемі реально важко
справлятися з підвищеним навантаженням. А оскільки нам в кожну секунду часу треба забезпечити, що споживання дорівнює виробництво електрики, нам треба залучати якісь додаткові потужності електростанції, щоб покривати оцей графік. В кожну секунду часу. 24 на 7, 365 або 66 днів в році. Тому, щоб нам допомогти, ми просимо економити електроенергію саме в години ранкового і вечірнього піку. Ну, наприклад, як зараз. Тобто, навіть попри оптимістичний сценарій, для того, щоб постійно у нас було світло, нам треба все ж таки заощаджувати. Ось перед нами є електроприлади, які є практично у кожному будинку. Найвживаніші, так, скажімо. Розкажіть на прикладі них, як золоті правила економії. Ну, власне, тут все сильно залежить від того, як побудована ваша ранкова, так би мовити, рутина. Але якщо говорити про головне правило, не вмикайте все одразу. Вранці ви готуєте сніданок, ви включаєте, наприклад, електроплиту, от у вас вона тут в студії теж є. Після неї ви можете закип'ятити воду, феном ви використовуєтесь, напевно, до цього, як приготуєте сніданок. В цей час важливо можна утриматися від того, що включати, наприклад, пральну машину або посудомиєчну машину, якщо вона у вас є. І таким чином, не включаючи все одразу, ви зменшуєте оцього кота і оці вушка, які ви показували на попередній картинці, допомагаючи нам і згладжуючи піки споживання. Зазначимо, що в країні є фіксований єдиний тариф для населення – 2 гривні 64 копійки за кіловат. А як визначається ціна для юридичних осіб? Бізнеси, підприємства, будинки, до речі, якщо не введені в експлуатацію також туди? Ціна для всіх інших, окрім населення, визначається так. Є ціна середня, по якій продають електроенергію електростанції. Там кіловат коштує десь в середньому 3,54 гривні. Далі цю електроенергію від електростанції треба доставити мережами «Укренерго», магістральними мережами потужними, це ще 65 копійок на кіловат-годину, і мережами «Обленерго», це ще гривня 30. І після цього треба додати ще 20% ПДВ. Отже, виходить десь в середньому 6,5-7 гривень за кіловат-годину. Це та ціна електрики, яка об'єктивно складається на сьогоднішній день. От дивіться, ще раз для наших глядачів. Для населення залишається тариф незмінний 2 гривні 64 копійки, так? А збільшується тариф для бізнесу, підприємств і так далі. От з 1 січня тариф «Укренерго» для підприємств зріс на 9%. І таке рішення державного регулятора профільної нацкомісії. І питання, а як це вплине на ціну товарів для населення? Ну, якщо коротко сказати, то ніяк, тому що поясню. Ми говоримо про те, що кінцева ціна для бізнесу десь порядка 7 гривень за кіловат-годину. Тариф «Укренерго» в цьому році зріс на 5 копійок. Це менше 1% зростання всього-навсього. І навіть якщо уявити, що електрика загалом по економіці в структурі в собівартості товарів десь 10%, ну, приблизно, да, то це десь зростання на 0,1%. Ви не помітите це зростання. Тому я хочу сказати, що підвищення тарифів – це та невелика ціна, яку треба заплатити за стабільність електропостачання. І якщо ми порівняємо, наприклад, жовтень 2023 року до жовтня 2022, коли були обстріли, зростання ВВП місяць до місяця приблизно 10%. І, звичайно, не останню роль в цьому зіграла відсутність відключень. Тому я хочу, щоб наші глядачі і наші споживачі електроенергії не лякалися, не переживали якогось різкого зростання цін на товари через якісь зміни в тарифі «Укренерго». Не може відбутись, тому що наш тариф досить невеликий. Швиденько, таке нагідне питання. От наша глядачка одна питає, для неї це можливо, можливо, ви скажете більше. А все-таки люди є споживачами чи користувачами? В чому різниця? Можливо, тут юридичні підстави говорити. І люди пишуть, а як економити електроенергію, коли в будинку суцільні електроплити і електрика? Ну, як я вже сказав, просто навіть якщо ви не будете все включати одночасно, то ви вже допоможете. Просто ощадливо і розумно
розподіляти це споживання електроенергії. А чи є ми споживачами чи користувачами? І тим, і тим. З точки зору енергетиків ми всі є споживачами електроенергії, а з точки зору власників фену ми є користувачами. Користуємося ощадливо. Так, ну і на фінал дуже сподобалась, дуже наочна і зрозуміла ця система кота, да, блакитного кота, коли він в нормальному, спокійному стані, і коли кіт вже плаче, розжарений і йому погано. На прикладі от включення побутових приладів, коли в тебе все навантажено. Все в електриці і газу немає, то як тоді золоте правило цього економлення, заощадження? Воно залишається таким самим, просто ми розуміємо, що якщо у вас електроопалення, ви не можете його вимикати, але можна, наприклад, на ранок вимкнути бойлер. Вода там і так нагрілася, не обов'язково, щоб він 24/7 працював. Тобто, якщо всі електроприлади одночасно вмикаємо, то кіт розжарений, плач червоний. Так? Так, якщо ми окремо даємо відпочити, то тоді навантаження немає. В порядку, пожалійте кота. Пожалійте котків. Так, голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький був в студії «Сніданку». Далі буде.